9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за попередню добу 20 обстрілів з боку російських найманців. Утрат серед українських військових немає. Бойовики атакували наші позиції з заборонених Мінськом мінометів, великокаліберних кулеметів, гранатометів, БМП і стрілецької зброї. Через вогонь супротивника біля Новотошківського дітей з місцевої школи евакуювали до бомбосховища. Ніхто не постраждав. Більше про ситуацію на передовій у сюжеті. Далі. Фронтова Мар'їнка, передові позиції, місце, звідки часто надходять тривожні новини про загибель українських захисників. Час від часу тишу розривають поодинокі постріли. І це найбільша небезпека у цій місцині. Триває війна снайперів. Це фахівці з Російської Федерації, озброєні сучасними снайперськими гвинтівками. Так що вухо завжди треба тримати. Прострілюю навіть один слой, два слої мішків. Поэтому мы укрепляем свои позиции, усиляем их габіонами, колесами, как вы видите, ну, чтобы максимально защититься от них. Лінія розмежування розділяє місто навпіл. Небезпека зачаїлася близько. Хащі, покинуті споруди, лісосмуги. Саме тут найчастіше ховаються очі супротивника. Армійці кажуть, ось така погода ідеально підходить для роботи ворожих стрільців. Прозоре повітря, впала зеленка, тобто листя на деревах більше не заважають снайперам видивлятися свою ціль. А при коротких відстанях та добрій оптиці вони можуть розгледіти навіть колір очей у людини. Тож пересуватися тут слід максимально обережно. На жаль, вберегтися вдається не всім. Останньою жертвою була Ярослава Никоненко. Снайпер бачив і обличчя, і бачив, що це дівчина, і все одно це його не зупинило, він зробив свій вибір, він зробив цей крок і натиснув на гачок. Для них це просто сафарі, це полювання на людей. Та армійці кажуть, жодна смерть нашого бійця для ворога не минає безкарно. Супротивник теж зазнає втрат, але до миру не прагне. Розширяють, мабуть, або укріпляють окопні роботи. Да, ближче прокапують сюди, к нам. А ще армійці помічають, як на тому боці окупанти нещадно руйнують усе, що колись працювало на потреби людей. У нас напротив є об'єкт їхній, це асфальтний завод. Вони бувають оттуда металолом вивозять. Може готуватися то, що там буде якийсь отвод, може ще щось. І для цього вони просто зачищають уже територію. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Іван Шеремет. Новини, телеканал Інтер. Розведення сил поблизу Петрівського на Донеччині має початися 8 листопада, якщо не буде порушення режиму тиші, повідомив командувач операції об'єднаних сил Володимир Кравченко. Процес довелося відкласти через недотримання бойовиками режиму семиденного припинення вогню. Останні обстріли з боку противника там зафіксували 31 жовтня. Третій етап розведення військ – необхідна умова для зустрічі в нормандському форматі, а вже там обговорюватимуть розведення сил та засобів по всій лінії розмежування. Щоправда, за умови встановлення певного контролю над східним кордоном України. До створення зони безпеки на державному рубежі хочуть залучити представників ОБСЄ. Ноту з вимогою вказати координати українських катерів, затриманих під час інциденту у Керченській протоці, до Росії направило МЗС України. Про це повідомив очільник відомства Вадим Пристайко. Нагадаю, торік, 25 листопада, військові федерації у Керченській протоці обстріляли і захопили українські військові кораблі «Бердянськ», «Нікополь», «Буксир», «Яникапу». Тоді полонили 24 моряків. Додому їх повернули лише через 9 місяців. Я хотів би подивитись, коли ми отримаємо ці кораблі, чи залишились наслідки обстрілу цих кораблів, чи ця затримка пов'язана з тим, що вони поступово ремонтуються і зникають ці якраз дири від обстрілів наших бойових кораблів. Ніякої затримки з нашого боку тут немає. Наші військові готові в будь-яку точку прибути і забрати наші кораблі. Кабінет міністрів України сьогодні в онлайн-режимі презентує проєкт держбюджету на 2020 рік. Про це повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. За його словами, у документі закладено розвиток стратегічно важливих напрямків для людей, зокрема медицини. Також очільник Кабміну зазначив, уряд відходить від практики підвищення податків, а ще запевнив, що кошторис передбачає багато інновацій.
В Одесі знайшли убивцю Дарини Дробот. Ним виявився 15-річний підліток. Вони разом вчилися в одній школі. Правоохоронці встановили, що дівчина відпочивала з друзями за містом, а потім кудись пішла із хлопцем з їхньої компанії. Її тіло знайшли наступного дня у лісосмузі. Підозрюваного затримали, він був під дією наркотиків. У поліції розповів, розлютився, коли Дарина відмовила йому в інтимі і задушив її. А ще вкрав її телефона. Відомо, що хлопець перебував на умовному терміні покарання за грабіж. Він визнав, що причетний до вказаного особливо тяжкого злочину. На даний час також ми знайшли і телефон дівчинки. Цей телефон ввечері зловмисник приніс своїм знайомим. Як вони повідомили, він знаходився весь в крові. Повідомив, що подрався з невідомою особою. Він замивав плями крові. На Харківщині у селищі Чкалівське досі не розпочали опалювальний сезон. І до кінця року людям тепла навіть не обіцяють. Чому? З'ясовували мої колеги. Валентина Петрівна показує холодні батареї у своїй квартирі. Найхолодніша кімната – спальня. Скільки градусів? Тут 10 градусів. Пенсіонерку від холоду рятує лише старенький обігрівач. Тут грілка у мене, електрогрілка, я нагрію постіль, а потім ложусь. А ще дві ковдри і плед. Спить, не роздягаючись. Як і інші майже 1500 родин Чкалівського, бо опалення немає в усіх будинках. У мене подруга так взагалі в валенках, у шубі, ну не топиться. То як морози були, звісно, холодно. Взагалі, коли збирання було, говорили, раніше декабря не включать отоплення. Тепло у багатоповерхівки мають постачати три нові котельні, та їх ще не запустили. Біля них досі працюють екскаватори. Робітники кажуть, все йде за планом. Ось це наша робота за сьогоднішній день. Ось дві задвіжки впаяли, тройник зробили. Зав'язали ось цей угол. Ось зараз воно остиває, бачите, в центраторах стоїть. Зараз застине, через часик знімемо і все. Селищний голова пояснює, раніше тепло їм подавала велика котельня від місцевого сільгоспідприємства. Та через борги цьогоріч «Нафтогаз» не виділив їм лімітів газу. Тож тепер її мають замінити три міні-котельні. Її будують уже два роки коштом держави. Поки запрацювала лише одна на альтернативному паливі. Її потужностей вистачає, щоб обігріти школу, дитсадок, амбулаторію та сільраду. Нас уверили, що к 19-му отопительному сезону, 19-му року, вони будуть готові. Они не готовы, к сожалению, не готовы. Все равно раньше, чем 25 декабря, мы не введем в эксплуатацию. Сьогодні у Чкалівському загальні збори. Люди запросили підрядників і радитимуться, що робити далі. Кажуть, щоб звернути на себе увагу, готові їхати на мітинг не лише до Харкова, а й далі у Київ. Анастасія Старовой, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер». До Запоріжжя із прифронтової Авдіївки евакуювали цілий табун коней. Рятувати їх взялися дві жінки, мати з донькою. Готувалися до цього кілька років. І ось зараз тварини нарешті обживають нові стайні. Більше про це розкаже Сергій Бордюжа. Держи, на ось сюди, на сюди. Свято – це про кілька мішків овочів, які для коней привезли небайдужі із Запоріжжя. Мішок морковки і мішок буряка. Якби вони яблучки люблять, але яблучки дороговато, а буряк знайшли по 5 гривень. Раніше ці тварини жили в селі Ласточкине на Донеччині. Та коли почалися обстріли, господареві годувати коней стало нічим, тож худоба ослабла. Врятувати її з прифронтової зони зголосилася Марина разом із дочкою ще 4 роки тому. Це лінія Дарк Рональда. Практически, ну скажем так, этих лошадей осталось вообще в мире ну, не так много. Вот, и ну, почему-то во время боевых действий там и они были оставлены, в принципе, ну, на произвол судьбы. Спочатку жінки довго шукали місце для облаштування конеферми, а потім взялися власноруч будувати стайні. І ось уже кілька днів, як усіх 23 скакунів вивезли з-під Авдіївки. Кажуть, найскладніше було знайти транспорт. Просився тільки один із Слов'янська, вот. Ну, загнув відповідну ціну, оскільки більше нікому було їхати.
Найбільше допомагають волонтери, переважно місцеві, доглядають і годують коней. Самі ж власниці ферми перебралися з міста в село. Тепер мешкають у хаті по сусідству. Це лошаді немілі лошадки, які там, да, от ми прийшли, там полюбувались, погладили. Це лошаді для великого спорту. І тому дуже хочеться, щоб вони туди повернулися. І додають, коні тут тимчасово. Їх вивезли в безпечне місце. Може, хазяїн захоче, він переїде сюди. Якщо так сложиться, що він закінчиться війна і він захоче їх забрати, це його право. Зараз на фермі готуються до зими. Потрібно залатати дірявий дах у стайнях і запастись кормом. Його тут поки що на кілька місяців, тож сподіваються на допомогу небайдужих. От зараз вони вже починають привикати, вони розуміють, що їх люблять, вони розуміють, що о них заботяться. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Український нейрохірург винайшов пристрій, який рятує пацієнтів із аневризмами. Створена лікарем мікроспіраль захищає судини головного мозку від розриву і може стати альтернативою ризикованій операції. Докладніше про винахід знає Ольга Клюєва. От це, собственно, і є ця мікроспіраль. Эта микроспираль разработана нами, это совершенно оригинальный продукт, который имеет преимущество над аналогами. Это устройство крайне мобильно и очень мягко действует. На створення цієї мініатюрної спіралі, яка може врятувати життя тисячам хворих з діагнозом аневризма, відомий нейрохірург, який провів сотні операцій на головному мозку, витратив понад 10 років. Ми навіть не думали, що ми зможемо зробити щось подобне. Ми в процесі оказалось, що ми зробили устройство, ми впевнені, яке має преимущество над тим, яке сьогодні є золотим стандартом в медицині, в нейрохірургії. Щоб виготовити цей мікроскопічний пристрій, знадобився цілий промисловий цех з верстатами, дротами та мікроскопами. Усе це виробництво нейрохірург розгорнув на ділянці поруч з власним будинком. Його винахід дає змогу врятувати пацієнта від смертельної недуги без надзвичайно ризикованої операції, яка необхідна при такому діагнозі. А вартість пристрою робить імплантацію доступною для українських пацієнтів. Головна ж ціль створення цього устройства дійсно була ціна. Что на самом деле мы живем в очень хорошей, но не богатой стране. Нещодавно Олег Нечепорух запатентував свій винахід. Пристрій отримав високу оцінку від колег. Безпечними і доступними мікроспіралями зацікавились в Центрі ендоваскулярної нейрохірургії. Они не просто сохраняют жизнь, они спасают человека. Позволяют обезвредить эту аневризму, которая является причиной кровоизлияния инсульта, и предотвратить его. То, что он разработал их, это действительно такой... Ну, прорыв, скажем так, в этой сфере. И довольно сложный путь, наверное, от гениального создателя, скажем так, к клиническому широкому применению в практике. Это нужно понимать. Щоб рятівний пристрій можна було використовувати в Україні для порятунку пацієнтів, він має пройти складний шлях затвердження та сертифікації. Наразі хірург усю документацію на свій винахід передав до Міністерства охорони здоров'я. І тепер чекає відповіді. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. Сполучені Штати офіційно повідомили ООН про вихід із Паризької кліматичної угоди. Рішення набуде чинності за рік. Цей договір підписали у грудні 2015-го. 195 країн домовилися скорочувати викиди шкідливих газів в атмосферу, щоб стримати глобальну зміну клімату. Трамп вважає, документ ставить під загрозу американську промисловість. І водночас надто м'який щодо найбільших забруднювачів, таких як Індія і Китай. За словами очільника Білого Дому, Сполучені Штати готові укласти нову угоду з іншими умовами. Нарешті побачилися. У Єрусалимі єврейська родина познайомилася із жителькою Греції, яка в роки Другої світової врятувала їхніх рідних від Голокосту. Як відбувалася ця зустріч і хто її влаштував, знає Ірина Іванова. Вони не бачилися майже 75 років. В обох ціле життя за спиною і кілька поколінь нащадків. Сара Янай, якій зараз 86, у дитинстві мешкала в Греції. Тоді країну захопили нацисти. Від фізичного знищення єврейське сімейство із 6 осіб врятували 3 сестри-сироти з міста Верія, що поблизу Салонік. Вони переховували нас у своєму будинку. Це була зовсім проста хатинка. Мельпомені, наймолодша із сестер, між нами 6 років різниці, тож ми швидко потоваришували. Разом гралися, збирали в городі овочі, щось допомагали готувати, все робили удвох. Мельпомені Діні Гіанопулу зараз тяжко говорити через похилий вік. Жінці 92. Вона пересувається у візку. Але тут і слова зайві. Старенька лише втирає сльози, вітаючи нащадків колись врятованих нею людей. Маргарита,
Емоційну зустріч влаштували в залі імен Національного меморіалу Голокосту Яд Вашем у Єрусалимі. Її відвідали і нащадки Йосімора, брата Сари Янай, якому було лише 2 місяці, коли він опинився під опікою сестер-рятівниць. Нині чоловікові 77. Усіх своїх дітей та онуків він виховав на розповідях про героїчний вчинок гречанок. Ми у величезному боргу перед цією жінкою та її сестрами, які врятували сім'ю мого діда. Її вчинок надихає. Це людина, яка символізує для мене героїзм, мужність і просто людяність. Якби не вона, нікого із цих найдорожчих мені людей зараз би тут не було. Емоційна зустріч зібрала разом 22 людини з 3 поколінь, які могли й не народитися, якби не героїзм Мельпомені та її сестер. 1994 року всі троє отримали звання праведника народів світу від центру Яд Вашем. Його присвоюють тим, хто рятував євреїв у роки Другої світової. Таких у світі понад 27 тисяч. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Новозеландську туристку врятували у відкритому морі неподалік Греції. Вона подорожувала на яхті, а дорогою вирішила відвідати один з островів. Попливла до нього шлюпкою, та на зворотньому шляху зламалося весло. Сильний вітер відігнав судно далеко у море. Через 37 годин жінку знайшла берегова охорона. За словами поліції, вона куталася у пластикові пакети і використала дзеркало, щоб привернути увагу рятувальників. Щонайменше 6 людей загинули під час протестів в Іраку. Поліція відкрила вогонь по мітингарях. Стріляли гумовими і бойовими кулями. Понад 30 поранених. Акції непокори тривають по всій країні. Вже кілька тижнів і стали наймасовіші від часу падіння режиму Саддама Хусейна. Усього загинули більш як 200 протестувальників. Люди невдоволені корупцією в уряді і відсутністю реформ. Масовими протестами зустріли каталонці короля Феліпе. Його величність приїхав у бунтівний регіон у рамках передвиборної кампанії. В неділю в Україні обратимуть парламент. Прихильники незалежності зібралися біля Палацу Конгресів, де монарша родина відвідувала урочисту подію. На дворі протестувальники били сковорідками і палили фото короля. Ми не згодні з монархією, встановленою диктатором Франко, яка триває і досі. Ми не визнаємо її, бо ми республіканці і Каталонія – республіка. Компанія «Боїнг» випробувала таксі, що має доправляти астронавтів до Міжнародної космічної станції і назад на Землю. Під час тестового пуску не спрацював один із 3 парашутів, що має катапультувати пасажира. Інженери кажуть, наразі це головна технічна проблема. Перший безпілотний запуск апарата на орбіту планують уже 17 грудня. У Берліні почалися урочистості з нагоди 30-річчя падіння Берлінського муру. Напередодні ввечері офіційну програму відкрив мер міста на площі Олександерплац. До кінця тижня в столиці Німеччини влаштують понад 200 культурних заходів. Стіна розділяла Західний Берлін і Східну Німеччину із 13 серпня 61-го до 9 листопада 89-го року. У спробах її подолати загинули 100 людей. У Лондоні оновили мурал вуличного художника Бенксі. Графіті прикрашає житловий будинок у середмісті. Тривалий час малюнок був прикритий рештуванням через ремонт споруди. Тепер він під спеціальним захисним склом. На муралі зображений художник, схожий на Дієго Веласкеса, який пише на стіні слово «Бенксі». Такий шедевр треба зберегти. Дуже добре, що його захистили. Буває, сервісні служби, просто не замислюючись, замальовують мурали і ділу кінець. Я тішуся, що про цю роботу подбали. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.